Дар'я Лук'яненко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри теорії, методики мовно-літературної та художньо-естетичної освіти. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми сьогодні поговоримо з вами про смайлик. Сьогодні цей графічний знак відзначає свій день народження. І в першу чергу, я думаю, варто повідомити глядачам, що ж це за явище таке смайл. Смайл я взагалі полюбляю називати українськими словами, це або чубанчик, або усміхайлик. Так. Ну і взагалі це графічне позначення усмішки, якщо вже усміхайлик. Так. Але сьогодні, як на мене, то діапазон смайликів дуже розширився і виходить за межі графічного позначення, зокрема, чи це може бути дужечка, двокрапка, рисочка, або жовте обличчя, і охоплює і стікери, і гіф анімації тощо. Ми знаємо, що смайлики досить тісно зараз увійшли до нашого життя. Ми іноді замінюємо цілі фрази, не тільки слова. Іноді від однієї цієї дужечки залежить про те, який наслід. Дивишся, ага, без смайлику надіслали. Мабуть, досить серйозна має бути розмова. То чи можуть зараз смайли повністю замінити усі слова та вирази у тексті, до яких ми звикли? Як філолог, зловживання смайликами – це для мене біль, один із болей, тому що смайлик не може в жодному разі замінити повністю слово, живе слово, незважаючи на те, що це слово може бути написане. І знайшла дуже таку гарну фразу, не буду собі її привласнювати, що смайлики – це як спеція. Тобто вона має прикрасити, урізноманітнити страву, але страва складається зі слова, тому слово в жодному разі повністю не має бути замінене смайликами. І інколи не знаєш, коли людина пише одні суцільні смайлики, це якісь можуть бути ще символи, там уподобайки, наприклад, то що на душі в людини, що вона насправді хоче сказати. І я особисто тяжію все-таки до пунктуації, а не апунктуації, як полюбляють дуже багато підлітків, тому хотілося б, щоб паузи ще були розставлені. А ось щодо наслідків появи ось таких вподобайок, усміхайликів, наскільки позитивно чи негативно вони повпливали на вираження наших емоцій у тексті? Збіднюють мову, насамперед, на мою думку. Не завжди, звичайно, як я вже говорила, що, можливо, вони дещо урізноманітнять і прикрасять. Ще є такий момент, як швидкість спілкування, але зараз стільки багато цих смайликів, усміхайликів, що інколи ти витрачаєш більше часу на пошук, тому, знову ж, живе слово, яке має бути цікавим, привабливим, гарним і грамотним. А ось щось позитивне він надає нам, тому що ми зараз говоримо тільки про те, що він дійсно збіднює мову, збіднює якість вираження емоцій. Та все ж таки, у нього сьогодні день народження, хочеться сказати щось хороше. Так, в 36 років не хотілося б смайлик пригнічувати абсолютно. Є така думка, що вживання смайликів підвищує статус користувачів соціальних мереж. Навіть такі шалені дослідження, 31 мільйон користувачів, мовлення 31 мільйона користувачів було проаналізовано, справді підвищує соціальний статус. Інколи вважається, що знімає негативний вплив ділових листів, але чесно кажучи, не можу собі уявити. Я що також про ділові листи ділових... із смайликами. Залежить від того, який ще діловий, наскільки він діловий лист. Якщо це звичайне інформаційне повідомлення про те, що відбудеться чергова нарада, то я не думаю, що це має бути прикрашено смайликами. Ну і звичайно, залежить від того, з ким спілкуєшся, бо рівень ділових відносин різний буває. А ось щодо сприйняття ось цих графічних знаків, ми вже попередньо казали, що ти хочеш чи не хочеш, але все ж таки реагуєш і звик до того, що ось ці дужечки, оці всі смайлики, усміхайлики, вони все ж таки знаходяться у наших переписках, у наших повідомленнях. І коли ти не бачиш оцих вже смайликів, а звик до них, то все ж таки відчуваєш, що ось чогось не вистачає і якийсь, можливо, настрій у співбесідника там не такий.
Я думаю, що це така данина моді, і якщо смайлик вже нараховує 36 років, то це для такої графічної позначки доволі поважний вік, і я думаю, він має право на своє життя в приватному листуванні, в соціальних мережах 100%, а от у ділових листах треба дотримувати золотої середини, в усьому абсолютно. Тому смайлики ми викидати не будемо, будемо думати, коли він є доречним, чи це буде гіф-анімація, чи це звичайні дужечки, які нагадають першу джерело. Щодо вираження емоцій, смайликів дійсно дуже багато. Інколи люди навіть смайликами спілкуються, повністю замінюючи слова, і йде рядочок із вираженням різноманітних іконок, картинок, графічних знаків. Чи були у вас випадки, коли вам надсилали ось такі повідомлення? І ось наскільки якісно ви могли сприймати цю інформацію? Наскільки якісно, можливо, у майбутньому ми зможемо вже читати смайликами? Це як повернення до витоків, коли наскільний живопис був. Тобто це така своєрідна мова, яку колись доведеться розтлумачувати нашим нащадкам. Ну, на щастя, напевно, це для мене щастя, що таких повідомлень не надходило, але інколи звичайна вподобайка дозволяє зекономити час, бо вона завжди під рукою в Вайбері чи, скажімо, в месенджері. Швидко відреагувати, позитивно відреагувати. Або дуже полюбляю особисто гіф-анімації. Їхній спектр величезний, але як їх підібрати? За ключовим словом, не за смайликом, а саме за словом. У майбутньому, як ви думаєте, що чекає на ці графічні знаки і як вони можуть уживатися із нашим звичайним текстом? Вони можуть органічно співіснувати, тим більше, що якщо я працюю із вчительською аудиторією, із учнями, то на сьогодні навіть вірші перекладають вже мови емодзі. Це ціла мова, створюються словники, і для учнів, які інколи бояться слова, то це дуже зручно, тому що вони можуть собі створювати такі шпаргалки. Бо закодувати то ми можемо, а чи зможемо розкодувати, відтворити, наприклад, чорнобривці, спробувати закодувати. Тому я думаю, що смайлик не замінить слово, але буде органічно співіснувати. Тож зараз ви навіть поділилися такою невеличкою шпаргалочкою для учнів. Так, це порада і педагогам не забороняти підглядати. Якщо дитина змогла закодувати, то нехай вона зможе і розкодувати. Це вже особливе вміння. З власного досвіду скажу, що пробувала просто зі звичайним набором смайликів гратися, не вдається. Для цього треба використовувати спеціальні програми. Їх в інтернеті безліч. Нічого собі. Хочеться вже наостанок, щоб ви поділилися із нашими глядачами, можливо, декілька порад, наскільки важливі звичайні слова та фрази, звичайні вирази, які неможливо замінити усю палітру емоцій вподобайками, усміхайликами. І, можливо, декілька ще порад про те, як цими спеціями не переборщити. Для того, щоб спеціями не переборщити, треба збагачувати свій словниковий запас, для цього треба читати. Я сама обожнюю читати, знаходжу, намагаюся знайти хоча б вільні там 5-10 хвилин, тому якщо людина буде читати, буде постійно говорити, намагатися озвучувати, можливо, інколи це смішно з боку виглядає, коли людина сама до себе проговорює щось, але тоді живе слово не втратиться. Ну і не забувати про те, що є не тільки листування електронне, але й про те, що треба спілкуватися телефоном, як це завжди було. Маєш хвилинку, так, і дійсно вкластися в одну хвилинку. Тому порада така проста. Щодо живого спілкування, одразу згадала, що зараз люди навіть на те, що можна сказати добре, чудово, я згоден, показують ось так. Я згоден, все. І нічого не кажуть. Чи входять смайлики вже навіть у живе спілкування, ось такі графічні знаки? Ні, чесно, в живому спілкуванні такого ще не спостерігала. Знову ж, напевно, на щастя. Сьогодні щасливий день, бо день усміхайлика все-таки. Будемо усміхатися цілий день. Так, дякуємо. Дійсно, будемо посміхатися, мої хороші. Будемо посміхатися новому дню, бадьорому ранку. Ми дякуємо наші ранкові гості за те, що поділилися із нами секретами, як розрізноманітнити свою мову, як не досягти того рівня, щоб у нас повідомлення були зовсім із смайликів, а також поділилась порадою для учнів про те, як можна закодувати для себе невеличку шпаргалочку і також не отримати від цього наганяй від вчителя.